Так, ще одне питання, прошу. Да. Пане Георгій Мазурашу, перше дякую, що все-таки дали можливість доопрацювати один день план, перспективний план Чернівецької області. Сподіваюся, що хоча б частково ми вирішимо проблеми. Запитання до міністра охорони здоров'я. У вашому виступі прозвучало, що забезпечено все необхідне для лікування хворих на COVID-19. Що ви мали на увазі? Тому що у нас з районів, наприклад, сигнали про те, що навіть елементарні засоби захисту для лікарів зараз все тримається на з останніх сил на допомозі волонтерів, бізнесменів і так далі. Друге питання стосується коштів на інсулін. Наприклад, при потребі 160 тисяч в місяць в район поступає 240 поступило на квартал, і це величезна проблема. І третє питання, що у нас з протитуберкульозними санаторіями? Ми даємо їм спокійно вмерти, чи все-таки буде якийсь перехідний період для того, щоб спробувати їх врятувати? Це є велика проблема. Дякую. Прошу міністра охорони здоров'я. Перше, коли ми казали про, я розповідав про ковідні пакети, да, тобто які по ковіду, там враховані всі без виключення лікарські засоби, там врахована заробітна плата 300%, тобто все те, що необхідно для лікування відповідно хворих на коронавірусну хворобу. Це по-перше. По-друге, те, що стосується засобів індивідуального захисту, вони йдуть по іншій програмі. Скажіть, будь ласка, про яку лікарню ми кажемо, і ви можете потім мені, щоб не гаяти час. І ми все це подивимось. Більш того, в нас є відповідний ресурс-дашборд, де кожна лікарня в режимі онлайн, все, що стосується засобів індивідуального захисту, ми моніторимо і в постійному режимі це все поповнюємо. І те, що стосується по інсуліну, знову ж таки, дайте мені який район, тому що перший транш по інсуліну, згідно нашої субвенції, пішов, ми все виділили згідно тих всіх заявок. Ну, тобто я бачу, що там є якась там, локальна, тобто мова йде про якийсь конкретний район. Те, що стосується протитуберкульозних санаторіїв, вірніше так, медичних закладів, в яких знаходяться і лікуються стаціонарно туберкульозні хворі, а також друга частина – це психіатрична медицина. Це якраз сьогодні на порядку денному в Міністерстві охорони здоров'я. І в частині реалізації другого етапу реформи ці заклади абсолютно лишаються в сфері уваги. Ніхто їх закривати не збирається. Ми зараз говоримо про те, що вони мають бути також реформовані, як і вся медицина, але не закриті. Так? Правильно я продовжую? Да. Дякую.